Ужгородська поліція фактично підтвердила, що дві автівки місцевого журналіста Павла Білецького підпалили. А також те, що імовірніше за все підпал пов'язаний з його професійною діяльністю. Тож поліція Закарпаття перекваліфікувала справу. Попередньо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Провівши усі необхідні першочергові слідчі дії, працівники поліції прийняли рішення про перекваліфікацію справи на частину 2 статті 347.1 Кримінального кодексу – умисне знищення або пошкодження майна журналіста, вчинене шляхом підпалу. Нагадаємо, 6 грудня журналіст Закарпатського інформагентства Павло Білецький на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив відео, на якому палають його автівки «Субару» та «Фольксваген». Ось ціна правди. На думку власника, підпалили його автівки з метою помсти за оприлюднені ним раніше публікації на тему закарпатської золотокопальні та оборудок на митниці. Якщо ж припущення журналіста підтвердяться, то за новою перекваліфікованою поліцією статтею зловмисникам загрожує посилене покарання. З огляду на те, що посягали останні на майно саме працівника ЗМІ, їм пророкують від 6 до 15 років за ґратами.